може, він протримається до суботи. В суботу мають з Європи передати сироватку. Він не протримається і до ранку. Якщо хоч на крок підійдете до операційної, я вас звільню. Йому не до мене. У нього з'явилась інша. Не смій навіть підходити до моєї доньки. Я не знала, що це ваша донька. Тепер знаєш. Стій! Стій, тобі кажу, впіймаю, просто вб'ю. Тебе чорти розірвуть. Малий, малий, що з тобою? Малий. Щось мені не подобається ця ідея. Вона образиться. А мені подобається. Здається, Руслан класно придумав. Дякую тобі, Софія. Ти мене завжди підтримуєш. Мі-мі-мі. Ви ще візьміть тут, поцілуйтесь. Усім доброго ранку. Привіт. Доброго ранку. Щось ти сьогодні пізно. Лариса Анатоліївна, я думаю, сьогодні ж мені можна? До речі, а це правда, що Ірод захворіла? Я думав, такі зміюки не хворіють. Хворіють ще як хворіють. І отруються власною отрутою. Ну, я поки що піду переодягнуся. Ви точно всіх попередили? Ніхто не розколиться? Дякую, мамуся. Дякую. І тебе вітаю з моїм днем народження. Так, я вже на роботі. Ні, ще не привітали. Володимир Юрійович? Я його ще не бачила. Ну він же ж точно не забув. Леся, Я передзвоню. де ти ходиш? Нам пацієнта везуть, хлопчик. Швидше за все безхатько. Знепритомнів з незрозумілих причин. Передягайся швиденько. Забув. Усі забули. Коліна то таке, до весілля заживуть, а от голова схожа на черепну мозкову. Свідок сказав, що вона зразу свідомість втратила, як впала. Як це вона взагалі могла так впасти, виходячи з трамваю? Може, хтось зіштовхнув. А може, п'яна? Зранку вона не схожа на таку. Чого ж не схоже? Всю ніч тусила у клубі. Я вчора, до речі, теж у клубі був. Нагоцався, тепер крепатура. Ану, дихни. Що, жартуєте? Бігом дихни. Ну, добре. Дивись мені. Тепер видихніть. Що? Ну, я теж маю бути певен, що ви не пили. Дуже смішно. І що ж ти їв, що тебе втретє знудило? Що знайшов, те їв. А саме? Я не злодій, чесне слово, я не краду, я. Так, ти береш те, що криво лежить. Ну, майже. Добре. І що криво лежало вчора ввечері або сьогодні зранку? Вчора я нічого не їв, а сьогодні трохи хліба, ковбасу і помідору. Ковбаса ще лишилася моєму наплічнику. А де він? Ось цей? Потім ковбасу доїм. Чи вас тут годують? Так, звичайно, годують. Леся, ковбасу на аналізи, але спершу промий шлунок, промовні води, також в лабораторію. Дай сорбенти, глюкозу і, звичайно, кров на загальний. Ну все, виконуй. Звичайно, виконую. Куди я дінуся? Люба, може все ж таки сказати Лесі? Сюрприз сюрпризом, але якось все це не по-людськи. Угу. Руслан таке щось як придумає. А Софій? А ви не помітили, що вони якось надто багато часу разом проводять? Ти думаєш, у Руслана з Лесею все? Він же ж не залізний чекати її вічно.
Це ви через мене сердитеся. Я не тема впав на вашу голову, так? Ти тут ні до чого. Просто в мене сьогодні день народження, а усі про нього забули. У вас день народження? Вітаю! Дякую. Я теж в інтернаті кожного року чекав, що хоч слово хтось добре скаже. Привітає. Але тепер нічого не чекаю. Я на вулиці живу. Так простіше. На вулиці? А де твої рідні? Була лише бабуся, але померла 3 роки тому. А ви тепер в поліцію подзвоните і в соцслужби. Так завжди роблять, коли мене знаходять. Вибач, але ми вже це зробили. Такі правила. Але я в інтернат не повернуся. А якщо повернуся, то знову втечу. Доброго дня. А хлопчик, якого сьогодні забрали від центрального ринку, він вже тут? Так, його нещодавно привезла швидка. А ви йому хто? Ніхто. Просто він у мене вкрав ковбасу, я хотіла дізнатися, що з ним. Його обстежують. Ми діагнозу ще не знаємо. А маєте знати. Розумієте, може, він нас всіх уже чимось заразив. Я ж не дурна, читала я про той туберкульоз. А це точно не туберкульоз, а симптоми зовсім інші. А тоді що? Якась нова інфекція. Він біг, впав. Ви вважаєте це нормальним? Давайте так, щоб ви заспокоїлися, лікар вас обстежить. Згода? Це не кома, на щастя. Хоча вона й досі не отямилася. Це черепно-мозкова, і я думаю, КТ голови дасть нам зрозуміти ступінь її важкості. Ольга Вікторівна, а ви це бачили? Угу. Кисть сильно деформована. Вся долоня в рубцях. І навіть не розгинається. То от як вона впала. Напевно, не втримала за поручень, коли виходила з трамваю. Я так не думаю, тут сильна деформація. Це може бути якась травма або навіть хвороба. Це її мобільний. Відповісти? Ну так, звичайно. Мама. І що їй сказати? Правда? Ну, принаймні, ознак отруєння я не бачу. І температура 36,6. Ви здорові. Лікарю, мені не до жартів. У мене день почався, як у страшному кіно. Малий вкрав у мене ковбасу, а потім знепритомнів. Мов хтось його виключив. То може це в нього поганий день, а не у вас. Я вам раджу. Повертайтесь на роботу, а ще краще візьміть вихідний і відпочиньте. То це 100% не туберкульоз і не якась смертельна інфекція. 100%. І потім ми такі Сюрприз! Клас! А хеппі бьордей співати будемо? знущаєшся? Звісно, будемо. Happy birthday to you, Happy birthday to you. Happy birthday! Не буду вам заважати, у нас підозра на отруєння. І прошу вас, Руслане, не баритися. А відколи це ми на ви? І що це на неї не йшло? Не знаю. Може, і справді образилась. Слухай, давай ми здоженемо її і пояснимо, що ввечері привітаємо, що ми не забули. Ні. Якщо вже заварили цю кашу, то давай до кінця. Поображається і перестане. Зате ввечері ще більше зрадіє.
Добрий день. Мені дзвонили, сказали, що тут моя донька. Назвіть її прізвище. Омельченко. Дарина Омельченко. 21 рік, середньої статури. Можливо, це пацієнтка Ольги Вікторівни. Зараз. О, Софій. Тут до вашої пацієнтки прийшла. Я її матір. Дуже добре, що ви так швидко приїхали. Це я говорила з вами по телефону. Мені сказали, що Дарина випала з трамваю. Її штовхнули? Ми думаємо, що це через руку. Можливо, вона не втрималася. Скажіть, а що з її рукою? А що сама Дарина говорить про падіння? Як це сталося? На жаль, ваша донька ще непритомна. Ви по телефону говорили про черепно-мозкову травму. Струс? Боюся серйозніше. Рентген показав забій мозку середнього ступеню. Тоді ми лише витрачаємо час. Я забираю Дарину у свою лікарню. Свою лікарню? Так, я головний лікар 8-ї лікарні. Мої спеціалісти нададуть доньці найкращу допомогу. В той час, як тут. А тут теж є хороші спеціалісти з усією повагою, але Він сказав, що втік з інтернату. Леся, він звідти вже разів 10 тікав. Так, звуть його Максим Причепа. Він сирота, вештається вулицями, краде, потрапляє до поліції і знов те саме. Інтернат, втеча. Ну, мабуть, йому там не дуже солодко живеться, якщо він постійно тікає. Ну, мабуть. До речі, ви дізнались, що з ним? Бо директор інтернату питає, коли його чекати назад. Ну, поки що чекаємо на результати аналізу. Не смій навіть підходити до моєї доньки. я не знала, що це ваша донька. Тепер знаєш. Все. Я забираю Дарину подалі від тебе і цієї клятої лікарні. Її не можна транспортувати. З тобою я її не залишу. Добре, у нас є інші лікарі, але не робіть дурниць. Ваша донька у важкому стані, вона може не перенести переїзд. Негайно відведіть мене до головного. Добре, як скажете. Ольга Вікторівна, а що це було? Минуле мене наздогнало. Я не розумію. Коли я виходила з відділення, він навіть жартував. А тепер сам дихати не може. А що там з аналізами? Результати готові? Я не знаю. Ви думаєте, у нього серйозне отруєння? Підозрюю, що це не отруєння. Судоми, пошкодження життєвих функцій – усе це ознаки ураження нервової системи. Можливо, енцефаліт. Але ж температури немає. Я півгодини тому міряла. Так, але енцефаліт може перебігати і без температури. А хлопчик на вулиці міг підхопити що завгодно. Так, не будемо гаяти час. Оквап Хоменка нехай надасть результати аналізів крові. Якщо там нічого, будемо робити спинномозкову пункцію. Перевіряти на енцефаліт. Ваш, як ви кажете, найкращий лікар був колись і моїм найкращим лікарем, допоки не розділив моє життя на до та після. Вибачте, Броніслава Володимирівна, але я щось нічого не розумію. Лікар Соболь 10 років тому працювала у моїй лікарні. У 8-й, де ви і досі працюєте головним лікарем. А вона вам не розказувала? Розказувала, тільки не про те, як вона звідти пішла. Не пішла. Я її вигнала. А що ж там сталося? І яким чином це стосується вашої доньки? Моїй Дарині пророкували велике майбутнє в музиці. Вона грала на фортепіано як ангел. Аж поки того фатального дня вона не розбила дзеркало і не порізала руку. Пошвидки її привезли до моєї лікарні. А Ольга Вікторівна робила операцію. Так. І невдало. Рука її довго гоїлася, деформувалася. Пальці погано згиналися, аж допоки зовсім не перестали згинатися. Про музику довелося забути, про все, що мріяла. Розумієте, про все довелося забути. Я вам дуже співчуваю, але ви впевнені, що це сама Ольга Вікторівна? Так, впевнена, це її вина. І більше я вашу Соболь до Дарини не підпущу. Ви знаєте, що транспортування в такому стані неможливе. І ви, як лікар, повинні це зрозуміти. Ну, я займуся тоді вашою дочкою. І повірте, ми зробимо все можливе. Ні.
ви зробите і неможливе. Ти не уявляєш, яким тоном вона говорила з нашою Ольгою Вікторівною. А Ольга Вікторівна така, ніби кролик перед удавом. Софі, вибач, мені треба закінчити з аналізами пацієнта Гурського. Тут щось не те. Я взагалі не впевнена, що Ольга Вікторівна прийде сьогодні ввечері. Та й у мене якось настрій зіпсувався. А ще всі мене смикають. Ти точно? Софі, я не можу зосередитися. Будь ласка. Та я взагалі можу піти. Не думала я, що ти такий. Та ні, я нічого не маю проти, ви вільні люди. Просто ти мені стільки казав. Тільки не це. У вашого пацієнта не харчове, не хімічне отруєння. Володимир Юрійович підозрює енцефаліт. Невже Ні, не енцефаліт. В ковбасі, яку він вкрав, дуже велика доза ботулотоксину. Ау, хлопчик. Тільки не кажи, що у нього ботулізм. Вкрай важка форма. Ольга Вікторівна, зв'язок був поганий, я не розчула. Щось трапилось? Софі, негайно зроби мені рентген деформованої кисті Дарині, дівчині з черепно-мозковою. А хіба мати не забирає її у свою лікарню? Я не знаю, але поки вона тут, будь ласка, поквапся. А ви якась бліда. Як себе почуваєте? Дякую, бувало і краще. Софій, вибач, залиш нас з Ольгою Вікторівною наодинці. І зроби те, що я просила. Мати вашої пацієнтки мені вже все розказала. Але я хотів би почути і вашу версію. Ботулізм. Але, як правило, до початку хвороби проходить декілька годин або навіть днів. Він їв цю ковбасу зранку. І от практично одразу перші симптоми. Руслан сказав, що вміст ботулотоксину дуже високий. Володимир Юрійович, вибачте, але я без вашого розпорядження, поки бігла сюди, вже повідомила в санстанцію і подзвонила слідчому. Правильно зробила. Треба негайно вилучити всю партію цієї ковбаси, поки жертв не стало більше. Ігор Вадимович теж так сказав. Сподіваюсь, все обійдеться. Але от що нам з ним робити? А сироватки від ботулізму ще немає в Україні? Офіційно ні, в тому то і проблема. А без цієї сироватки у нього шансів немає. Броніслава Володимирівна була для мене не тільки начальницею. Вона була моєю наставницею, взірцем, ідеальним лікарем. Аж до того дня, 10 років тому. Це коли її донька порізала руку? Так. Рана була надто глибока, без операції було не обійтись. Я благала її дочекатися фахівця з центру кисті, але вона захотіла оперувати сама. Чекайте, а вона казала, що операцію робили ви? Ні, я лише асистувала. Але вона зробила запис, що операцію проводила я, щоб в лікарні не говорили, що вона буцімто нехтувала забобонами і оперувала родичку. Тоді це була лише формальність, потім все це зіграло зі мною злий жарт. Це коли вже з'ясувалося, що операція неуспішна. Так, вона не лише звільнила мене, але й розповіла все своїй дочці. Що нібито я лишила її музичного майбутнього і ледь не вбила, відібравши руку. Та що ж там за поріз такий? Броніслава казала, що після операції рука її доньки взагалі не розгинається. Я сама не розумію, що сталося. Не розуміла тоді, не розумію і зараз, звідки такі ускладнення. Я бачила всю операцію, вона все зробила правильно. Ну, виходить, не все. Тому я попросила Софі зробити рентген деформованої кисті Дарини. Ми подивимося, що там, і все зрозуміємо. Ні. Вас я відсторонюю. Я сам буду займатися цією дівчиною. Навіть картки її медичної не торкайтеся. Так всім буде краще.
Ледь вирвалася до вас. Ця Броніслава не відходить від пацієнтки ні на крок. Постійно втручається, заважає Івану Петровичу, контролює його. Може, це й добре, що вас відсторонили, бо вона б вам весь мозок виїла. Дивно. Дуже дивно. Що саме? Софія хотіла попросити тебе ще про дещо. Мені потрібні результати УЗД руки Дарини. Їх же робили УЗД. Так, і Іван Петрович призначив. Але її картка і всі результати у нього. Будь ласка, для мене це дуже-дуже важливо. Але я не розумію, чому. Якщо не хочеш допомагати, не треба. Я розумію, що це ризиковано. Я сама. Ні, Ольга Вікторівна, ви ж знаєте, я все для вас зроблю. Вам потрібні результати УЗД, вони у вас будуть. Тільки не беріть все так близько до серця. Вже взяла. Це все? Зачекайте, людоньки, що це робиться? Ну за що? Тільки пояснювати. Ковбаса, яку сьогодні вранці вкрав хлопець з вашого лотка, заражена ботулізмом. Це брехня. Неможливо. Я купую її 5 років у одного постачальника. І нічого ніколи не було. Ну от ніколи не було, а зараз є. Як мені пояснили медики, збудник ботулізму, швидше за все, розмножився у фарші через порушення технології, а потім ковбасу неправильно запекли. Ну навіть якщо одне кільце ковбаси неправильно запекли, інші ж нормальні. Поверніть, дайте працювати. Ви жартуєте? Чи просто не розумієте, що ботулізм – це дуже небезпечно? Небезпечно. То ви мене залякуєте? Аж ніяк. Без сироватки смертність практично 100%. Тепер зрозуміло? Господи. Але ну це все одно якась помилка. Чи може той малий наговорює? Той малий, як ви кажете, зараз в реанімації, і він сам не може дихати. Ви впевнені, що ніхто не встиг купити цю ковбасу? Та ні, її ж тільки сьогодні привезли. Так, все, ми до постачальників, треба вилучити всю партію. І ще якісь перевірки будуть? Будуть. Санстанція. Вона зараз там, скоро прийдуть до вас. Я впевнена, що вони доведуть, що у нас усе в порядку, а ви до мене приїдете і будете вибачення просити. Тоді до зустрічі. Так, мамусь, щось терміново. У нас важкий пацієнт, маленький хлопчик. Що? Та я вже й забула про свій день народження. Ні, ніхто не привітав. Я не знаю, чому. Що? Руслан теж забув. Та й йому зараз не до мене. У нього з'явилась інша. Софія, що ти тут робиш? Я до Івана Петровича прийшла спитати про результати аналізів нашої пацієнтки. Там мати її питає, вже не знаю, що говорити. Але ж Іван Петрович зараз в реанімаційній палаті разом з Броніславою. А чому вона сама у нього не спитає? То він вже там. Тоді я піду. Софій, чекай. Це правда, Що правда? що у тебе з Русланом Хоменко стосунки? Які стосунки? Руслан мені колега і друг. Я клянуся. Так правда чи ні? Ні. А чого ж ти так нервуєш? Бо я поспішаю. Час в реанімацію вже. Так, одну ампулу. Хоча б одну ампулу я заплачу. Немає. Добре. А може ви знаєте, де можна дістати?
Ага, ніде. Дякую. Олег Андрійович, це Гурський з лікарні швидкої допомоги. Я шукаю сироватку від ботулізму. Так, я знаю, що офіційно в Україні її немає. Може, неофіційно. Так, дуже потрібно. Добре, вибачайте. Володимир Юрійович, ви не повірите. Ми вилучили всю партію тої клятої ковбаси. Вона вся заражена ботулізмом. А покупців госпіталізували? Ну, на диво, ніхто купити ковбасу не встиг. Інспекція зараз трясе виробника і перевіряє інші партії. Сподіваюсь, обійдеться. Обійдеться тільки не для нашого пацієнта. Як він це почуває? Гірше. І без сироватки, ну, самі розумієте. Є якісь шанси її дістати? Іван Петрович намагається домовитись про доставку з-за кордону, але з цим теж проблеми. В Україні сироватки взагалі немає. Є. Тримайте. Відчула себе майже шпигункою. Дуже-дуже тобі дякую. Ну, все, як я і думала. Що? УЗД показує, що рубець від старої операції невеликий, але навколо нього вузли і тяжі. І сухожилкові листки кисті сильно викривлені навіть на відстані від рубця. А тепер подивись на рентген одразу після операції. Так, все зовсім інакше. Нормальна кисть, тільки рубець після операції. Угу. Така деформація навіть за 10 років можлива лише в одному випадку. Але ця хвороба притаманна лише літнім чоловікам і аж ніяк не молодим дівчатам. Тому щось я нічого не розумію. Ну що, Івану Петровичу, з міністерства відповіли? Бо у мене вже немає сил дивитися на Володимира Юрійовича. Він так змарнів за кілька годин. І хлопчика шкода. Не можуть вони допомогти з сироваткою від ботулізму. Кажуть, знаєте, які у нас тепер відносини з сусідньою країною. Так, звісно. Але ж ми можемо замовити сироватку в Європі. Та вже замовив. Але буде вона аж в суботу вранці. Хлопчик стільки не протримається. Я знаю. Шкода його, але ну що, ну і таке буває. Іван Петровичу, А, я хочу вам дещо показати. прошу. У нашої пацієнтки контрактура дюпюїтрена. Це ви про дівчину, яка впала з трамваю? Так, я думала, що це наслідок операції, але порівняла наші нові знімки з тими, що лишилися в моєму комп'ютері. А ви що, зберігали знімки 10 років? Так, я вивчила знімки, бачила УЗД. УЗД? Звідки? У мене ж всі результати тут. Це неважливо, вислухайте мене. На старих знімках видно ледь помітний крихітний вузлик на сухожилку. Тоді ані я, ані Броніслава Володимирівна не звернули на нього уваги. Ні, це рідкісна, особливо для дівчат, хвороба кисті. І ми так думали, тому тоді і не помітили. А це був початок хвороби. Кисть деформується внаслідок розростання сполучної тканини. Хвороба все одно проявилася у Дарини, але тією операцією ми лише пришвидшили процес. А ви знаєте, ви праві. Є новини? Сироватки не буде. Що тепер робити? Не знаю. Дурна ситуація. Все може вирішити лише одна ампула з сироваткою, а її немає. І маленька людина просто помирає у нас на очах. Ух ти. Я вже й не думала, що ти прийдеш. Чого це? Це ж я придумав цей сюрприз. Я просто дуже був зайнятий аналізами. Не ображайся. Уявляєш, Лариса Анатоліївна думає, що у нас з тобою стосунки. Серйозно?
То може і Леся ревнувати почне. Прикольно. Нічого прикольного я тут не бачу. Та й взагалі, може, треба було привітати Лесю вранці, як і всі, а ми тут. Та все буде круто. В ресторан я вже дзвонив. Піцу і суші підвезуть о 7:00. Музичку я закачав. З прикрасами те, бачу, розібралися. Так що вище носа. А це у Ольги Вікторівни цей Річниця весілля. Платинове там чи яке? платинове, це 70 років. Ага. Та яка різниця? Леся, будеш нам допомагати? Ревнує. Вона мене ревнує. Давай 5. Та йди ти! Ми наче домовились, що вона усунена від лікування моєї доньки. Так чого ж ви мене кличете на перемовини? Познущатися вирішили? Вона, як ви говорите, має вам дещо сказати. Я не буду її слухати. Броніслава Володимирівна, це контрактура Дюпюй-Трена. Що? Ми обидві винні. Тоді ми не помітили початку хвороби, і тією операцією лише пришвидшили процес. Я знаю, що ви хотіли як краще. Хотіли врятувати руку своєї дитини і бажали їй великого музичного майбутнього. Контрактура Дюпюй-Трена неможливо у її віці. Можливо. Подивіться самі. Ні, це якась помилка. На жаль, ні. Що? І що тепер? Ха, і навіщо ми взагалі про це говоримо? Моя донька має черепно-мозкову травму, вона й досі без тями, і тут мова вже йде не про руку. Дарина отямиться і продовжить жити, а от з рукою чи без, тепер це залежить тільки від вас. Без руки? Що ти верзеш? Подивіться. Хвороба прогресує. І якщо не зробити операцію просто зараз, надалі лишається хіба що ампутація. Ні, не все так погано. Правда, це я оперувала. Я власними руками, я припустилася помилки. Що сталося? Показники серцевої діяльності падають. Що нам робити? Леся, припини мене постійно про це питати. Я не знаю. Я пост у соцмережу виклала, щоб допомогли сироватку знайти. Вже 1000 репостів. Леся, сироватки немає. Ну, може, він протримається до суботи. В суботу мають з Європи передати сироватку. Він не протримається і до ранку. Софі, чекай. Готуй операційну. Для кого? Для дівчини з реанімаційної палати. Для Дарини? Так. Але ж вас відсторонили і. Ольга Вікторівна, зачекайте. Я забороняю вам робити операцію. Але ж її мати мені дозволила. Хіба ви не чули? А я не дозволяю. Але у нас немає часу чекати. Ви бачили знімки? Бачив. Я викликав ортопеда і сам йому асистуватиму. Ні. Цю операцію робитиму я. Ольга Вікторівна, я поважаю ваші принципи, але ні. Якщо хоч на крок підійдете до операційної, я вас звільню. Готуй операційну. Але ж вас сьогодні вранці оглянув лікар, і ви здорові. Та до чого тут я? Я хотіла поговорити про того малого. Ну добре, я зараз наберу Володимира Юрійовича. Люба. Олеся, тут пацієнтка має справу до Володимира Юрійовича. Що йому передати? Боюся, Володимир Юрійович не зможе до вас підійти. У нас дуже важкий пацієнт. Хлопчик з ботулізмом. Так я й хотіла віддячити тому хлопчику. Якщо б він не вкрав ту чортову ковбасу, я би її з'їла і Богові душу б віддала. Тому це вам. Тримайте.
А що це? Сироватка від ботулізму. Сироватка? А звідки? У мене племінниця працює у приватній лабораторії. Отож, я їй подзвонила, розповіла всю історію, і вона мені сказала, що в них є один зразок, і документи є. Що це? Сироватка. Але звідки? Це не важливо. Іван Петрович вже перевірив документи і дав дозвіл. Наче все. Думаєте, її рука буде працювати? Принаймні, ми зробили все для того, щоб вона її не втратила. А чи відновиться рухливість, чи ні, не знаю. Час покаже. Ольга Вікторівна, вас Іван Петрович терміново викликає. Дякую. Іван Петрович дізнався про операцію. І що ж тепер буде? Ольга Вікторівна, ну я чекаю пояснень. Ось, Що це? заява на звільнення. Та чекайте ви. Ну це я так ляпнув про звільнення. Я ж не думав, що ви отак одразу. Ольга Вікторівна, я чому вам заборонив оперувати? Це не тому, що я там не довіряю вам чи сумніваюся. Просто я боявся за вас. Ну, ця ж її мати. Ну, що я буду 100 разів повторювати? Ви ж самі все знаєте. Іван Петрович, скажіть мені, були у вашій біографії пацієнти, яким ви хотіли допомогти, але не змогли? На жаль, були. Та у кожного лікаря у мене. Отак і для мене Дарина була такою пацієнткою. А зараз Дарина отямиться, і я сподіваюся, що зможе хоча б поворухнути рукою. І тоді моя совість буде чиста. Ну, а якщо не зможе? Її ж мати буде продовжувати вас цькувати. Послухайте, я тоді витримаю і зараз. Але тепер я знаю, що я зробила все, що змогла. Ну, як ти? Дякую, що врятували мене. Насправді це не ми. А далі що? Мене повернуть в інтернат? Ну, деякий час ти побудеш тут, а потім так. Ти хороший хлопчик, і для тебе обов'язково знайдуться батьки. Ну, я ж все розумію. Всиновлюють маленьких, слухняних, таких, як я, ніколи. Я не крав вашу ковбасу, клянуся. Та крав. Але я не серджуся. Ти ж мені життя тією крадіжкою врятував. Вибачте, я голодний був, я більше так не буду. А більше ти справді не будеш. Я про це потурбуюся. Я говорила з директором твого інтернату, телефонувала у ці соціальні служби, і мені сказали, що я можу тебе всиновити. Чоловіку я також дзвонила. Він згоден. Це ви так жартуєте? Ні, чого ж? Своїх дітей Бог мені не дав. Але він послав мені тебе як янгола-охоронця. Ну що ж я, дурна, не бачити такі знаки Божі. А це точно, ви не передумаєте? Можна я тебе обійму? Мам, не треба, не плач. Це ж добре. Тільки голова болить. І рука. А з рукою що? Вам зробили операцію. Дуже хороший лікар зробив операцію. І тобі має стати краще.
Я зможу грати на фортепіано? Я не знаю, донечко, але ми будемо старатися, разом старатися. І ще я тобі хочу дещо розказати. Покличте, якщо щось буде треба. Я маю тобі це сказати, бо так буде чесно. Мамусь, ти про що? Лікар Соболь, яку я всі ці 10 років проклинала, Та лікар, котра оперувала мене. так. Тобто ні. Це я оперувала тебе. І я допустилася помилки. І Ольга Вікторівна тут ні до чого. Пробач мені, моя донечко. Я нікому не довіряла, я хотіла як краще. Пробач мене, донечко. Мам, я розгинаю руку. Розгинаю. О, Леся, поговорити треба. Не треба переді мною звітувати, я все розумію, Руслан. Леся, приходь через 10 хвилин у кафе, поговоримо. А ми можемо поговорити тут і зараз. Леся, будь ласка, через 10 хвилин у кафе. Софія сказала, що Дарина прийшла до тями. Так, вона може рухати рукою. Що? Так, Але ж пройшло лише кілька годин після операції. так, але вона рухає. Потроху, але рухає. Олю, я навіть не знаю, як тобі подякувати. Не треба дякувати. Ні, треба. Ще після всього, що я зробила. Вибачте, мені треба оглянути вашу доньку. Ну, що я йому скажу? Що скажу? Ну, щось типу то. Руслан, ти мене багато разів запрошував на побачення. Я сама, в принципі, у всьому винна. А я тебе кохаю. І де ж вона? Дякую! А я думала, що ви всі забули. Лисюні, ну як ви могли забути? Це все Руслан придумав для тебе. Ну, я вирішив додати трошки адреналінчику у наші сірі будні. Це кому тут адреналіну замало? Ти хіба не в нашій лікарні працюєш? Іди давай. Дякую. З днем народження, Лисюня. Дякую.